Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. Сьогодні відзначають 162-ту річницю від дня народження Івана Франка. З цієї нагоди у ці хвилини у Тернополі біля пам'ятника Івана Франка тривають урочистості. Тернополянка Антоніна Закорчемна – перша школярка, яка навчалася у Фрайсбургській академії за 225 років її існування. Минулого року вона увійшла у десятку найталановитіших учнів України і виграла грант на навчання у Сполучених Штатах Америки – 103 тисячі доларів. На кілька днів дівчина повернулася у Тернопіль. З нею поспілкувалися наші кореспонденти. Вони вже готують матеріал. Не пропустіть о 17-й годині. Учасники велопробігу «Чумацький шлях» зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Вони проїхали понад 9,5 тисяч кілометрів Канадою і Сполученими Штатами Америки. Остання зупинка мандрівників – Нью-Йорк. Велосипедисти приїхали у Нью-Йорк. Оце все, що ви можете бачити ззаді, це є нічний Нью-Йорк. Ми зараз їдемо на паромі, подивились тільки що статую свободи і зараз дивимось на Манхеттен. Дуже-дуже прикольно. Нічний Манхеттен виглядає. Велочумаки відвідали Національний меморіал і музей 11 вересня. Зараз знаходжуся біля меморіалу 11 вересня. Раніше тут знаходилися бачні близнюки, а тепер лишилась така пам'ятника. Зробили тут величезний фонтан чи водоспад, навіть не знаю, як правильно назвати, але виглядає феєрично. Також до велосипедистів приєдналась піар-менеджер «Чумацького шляху» Лілія Чемоданова, яка приїхала із Києва. Вона разом із велосипедистами відвідала Український музей у Стемфорді, який заснував митрополит Константин Богачевський. Нарешті ми воз'єдналися з чумаками буквально вчора. Вчора ми ще по Нью-Йорку їздили навколо Центрального парку, а сьогодні вже в Стемфорді, в чудовому музеї. Ми бачили оригінал третього універсалу. Це просто... Я дізналася сьогодні, наприклад, що українська визвольна війна, в українській визвольній війні, українки, офіцери, вперше саме жінки брали участь. Дуже цікаво все розповіли, гарні писанки, і народне мистецтво, і зброя, і стільки всього. Богдан Буденчук, новини. Зазначу, 22 травня 8 українських велосипедистів розпочали подорож з Сполученими Штатами Америки і Канадою. Стартували вони у Лос-Анджелесі. Спортсмени мають проїхати 10 тисяч кілометрів і зібрати кошти на допомогу ветеранам АТО. Завершити велопробіг планували до Дня Незалежності України, але дещо затрималися. Тепер мають фінішувати 29 серпня у Вашингтоні. 8 вересня мандрівники вирушать в Україну. Відомі переможці чемпіонату світу з водномоторного спорту 2018, який проходив у Тернополі 24-26 серпня. Чемпіонів визначили у трьох категоріях – у класах F-125, F-250 та F-500. Загалом цьогоріч змагались 48 учасників із 15 країн. У класі F-500 брав участь минулорічний чемпіон світу Аттіла Хавас з Австрії. Він зайняв другу сходинку. Першість отримав Мілен Маринов із Болгарії. У класі F-250 переміг італієць Клаудіо Фанзіні. У класі F-125 – поляк Себастьян Кечинський. Про це повідомив начальник відділу молоді та спорту Тернопільської міськради Валерій Кравчук. Сьогодні наші кореспонденти будуть у Зарваниці, де освятять і відкриють український Єрусалим. Це копії пам'яток Святої Землі, головна споруда – копія гробу Господнього. У цю споруду вмонтують частинку каменю із оригіналу гробу Господнього, яку на Тернопільщину привезе кустод Святої Землі отець Франческо Патон. Освячення комплексу розпочнеться о 15-й годині. Вчора у селі Раславка Кременецького району у ставку потонув місцевий житель 1994 року народження. Про це нам сьогодні розповів оперативний черговий цивільного захисту населення Тернопільської області Анатолій Крук. За його словами, хлопець відпочивав біля ставка, пішов купатися і зник під водою. Пошуки хлопця тривали вчора до 21 години 20 хвилин. Їх припинили через темряву. Сьогодні надзвичайні служби відновили пошуки тіла, результатів поки що немає.
І на численні прохання наших телеглядачів ми показуємо матеріал про чудотворну ікону Бельської Богородиці, яку датують 17 століттям. Зазначу, близько року тому настоятель церкви Устя Зелене Монастириського району отець Степан Стрілецький знайшов ікону, якій 4 століття. Від листопада її реставрували львівські майстри. Вчора відреставровану ікону повернули у храм в селі Устя Зелене. Там була Марта Журавель. Чудотворна ікона завжди перебувала у церкві села Устя Зелене. Її перемальовували кілька разів до невпізнання, розповідає настоятель храму отець Степан Стрілецький. Прихожани молилися до образу і не знали, що це давня реліквія. Разом із нею на реставрацію віддали хрест релікварій з часточками Христа Господнього. Ікона є копією з однією з копій найдавніших часів, і саме полотно, воно говорить про те, що воно навіть є початок 17 століття. Фахівці, реставратори, які займалися цим у Львові при церкві Святого Михаїла, отців студитів, вони це підтвердили. Почалося з іконою, одні і ті ж реставратори займалися, або коваль по ризі, і ми думали, нехай би подивився вже на хрест, бо гарний хрест, і тоді він подивився, каже, це є мощівник. Хотіли розібрати, подивитися, які мощі, коли розібрали, а там виявилися частинки дерева. І почали досліджувати, і знайшли в архівах перепис, інвентарну книгу, де було перепис майна в 18 столітті. І є згадка, що два хрести релікварії, зокрема один із цих хрестів, це з частинками Христа Животворящого. Відреставровано чудотворну ікону Матері Божої та хрест з часточками Животворящого Христа Господнього зустріли у центрі села. Тоді урочистою ходою занесли їх до церкви на освячення. Зараз з нагоди повернення ікони відбувається архієрейська літургія. На службу Божу з нагоди повернення ікони та хреста релікварія прийшли люди із Устя Зеленого та довколишніх сіл. Також митрополит Бучицький та Івано-Франківський. Ми прийшли сьогодні на молитву, помолитися за свій дім, за своє здоров'я, за своїх рідних, близьких. Про ікону ми не чули нічого. Знаємо, що це чудотворна ікона, вона має силу зцілювати, допомагати людям. Велике чудо тут відбулося, тому приїхали всі з цією родиною. Місцевий мешканець Богдан Кіршак розповів, що вивчав історію села, зокрема ікони. Каже, вона датована другою половиною 14 століття. Читав давні трактати, дуже давні письма, місто Хайфа, Ізраїль. Там є, можна сказати, підземні сховища, архіви. Ікона має ще давнішу чуточку історію, тому що вона вже пробула в Усті Зеленому чи не 500 років. В той момент, коли поляками був 1329-1336 році завойований Львів, чуточку пізніше років, чи не 5, чи не 6, були ці землі, де Зелене Устя, так само поляками завойовані. І оту бельську ікону вони привезли, коли збудували дерев'яний костьол. Ця ікона була поміщена в дерев'яному костьолі. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Це всі новини на цю пору. Більше розповість моя колега Ірина Трилюк о 17-й годині. А я на сьогодні з вами прощаюся.